Вітаю! В ефірі «Спорт підсумок». Шестеро тхеквондистів Хмельниччини стали призерами гімназіади України з олімпійського тхеквондо. Олег Маматов з Кам'янця-Подільського і хмельничанки Софія Хоптар і Аліса Герасименко здобули золото у своїх вагових категоріях. Хмельничани Микита Іващук, Софія Сікорська та кам'янчанка Валерія Тимчук стали срібними призерками змагань. Чемпіонки України з олімпійського тхеквондо Софія Хоптар і Аліса Герасименко сьогодні завітали до нашої студії. Вітаю вас! Вітаю! Вітаю! Розкажіть, чи вперше їздили на такі змагання на гімназіаду? Так, гімназіада відбувається цього року вперше, тому що це буде перша гімназіада серед школярів. Як готувалися до неї? Ну, готувалися ми ще з початку року цього. Тренування, збори. Можливо, були якісь такі посилені тренування, чи в звичному режимі собі готувалися? Ні, посилені були, тому що це був відбір у Мороко на всю всесвітню гімназіаду. Аліса, чи хвилювалася, коли їхала? Звісно, хвилювалася. І, ну, тремтіла, ні. Трошки хвилювання були такі, так? Були місця. Але вам, мабуть, їх вдалося все ж таки побороти, тому що маєте перше місце. Да. Вдалося, так? Взагалі, з яким настроєм їхали? Були хвилювання? На який результат розраховували? Ну, кожен спортсмен хвилюється, але ми були підготовлені на перше місце, тому зібралися і все ж таки його виграли. Приїхали. Звідки були суперниці? Розкажіть. З усієї України. 17 місць було. 17 місць, так? Скільки у вас було боїв? Софія, скільки в тебе було боїв? Звідки в тебе були суперниці? Яка з них запам'яталася найбільше і чим саме? У мене були з хмельничанкою зустрілася нашою, з київлянкою і з Одеси. З нею Софія Сікорська, так? Так. Софія Сікорська, в неї друге місце. Так, як взагалі зустрілися. Було битися зі своєю спортсменкою, якою, знаєте, з одного міста? Ну, якщо це фінал, ну, не дуже хотілося, звичайно, своєю, але так вийшло, що дві сильних і дійшли до фіналу. Чи вперше з нею зустрічалися? Так. Це був фінальній сутичці, так? Аліса, розкажи, будь ласка, про своїх суперниць, звідки вони були? У мене було два бої, і двоє з Харкова дівчинки були. І виходить, що я з одною билася багато раз, а в фіналі перший раз бачу дівчинку. Який з цих боїв запам'ятався тобі найбільше і чим? Другий з нею. Ну, перший раз з нею билась, і, ну, не знаю, як вона буде працювати. І що побачила? Чим то було краще? Як вдалося виграти в неї? Силою, не знаю, витривалістю. Так склалося, так? Що з цієї гімназіади взяли для себе в першу чергу? Досвід. Досвід. Побачили, що потрібно ще більше підготуватися до чого, помилки свої. В чому була головна помилка? Свою побачили якусь помилку? Щось заважало під час боїв? Не було. Ні. Так, задоволення. Знаємо, що гімназіада України, ті, хто виграє її, має право вже представляти країну на всесвітній гімназіаді. Так. Вона відбудеться в Мороко у травні. Як будете готуватися туди? Також тренування в нашому рідному місті, збори, можливо, будуть всієї збірної України. Є ще час, так? Так. Взагалі, коли їхали на гімназіаду України, як вас тренер налаштовував? Ви сказали, ви були готові на перше місце, а він особисто вам що казав? Тренер вірив у наші сили. Казав, що там у вас тільки має бути перше місце, ми в вас віримо. Під час боїв вас підтримували? Взагалі, от яка була атмосфера на змаганнях? Шум, галас. Всі кричать, підтримують один одного, один за всіх. Ну і вже кожен, ну, знає, хто може виграти, і більше ставить ставку на нього. Тому так і на нас тренера теж ставили ставку, що ми повинні зайти в призери, це точно. Скільки одночасно було боїв? Було 8 кортів, на яких ми виступаємо, даяни називаються, і одночасно 8 боїв. Було цікаво. Да. Так, велика кількість учасників. Що гімназіаду взагалі вирізняється поміж інших змагань? Поміж, ви знаєте, ви виступали на чемпіонатах України, є закордонний досвід, так? Тому що в цій гімназіаді можуть тільки приймати школярі, ті, які навчаються в школі. Не в олімпійській школі, не в ПТУ, не в інститутах. На спортивних коледжах. Так, да, тільки в школі.
І якого рівня, на вашу думку, були спортсмени? Наскільки з ними було важко? Ну, наприклад, я зустрілася з чемпіонкою світу, то високий рівень. Були не тільки там чемпіони України, а й міжнародних змагань чемпіони. Можна казати, початківців на цих змаганнях не було, так? Підготовлені. Ні. І розкажіть мені взагалі, як давно в цьому спорті, чому дівчата обирають тхеквондо, чим воно цікаво? Ну, напевно, перш за все всі йдуть, тому що це олімпійський вид спорту. І можна себе захистити, якщо нападуть. Тобто кілька у вас таких мети, можна сказати, так? Кілька цілей було. Як давно займаєтесь? Пригадаєте, як взагалі потрапили на тренування? Ну, я займаюся 8 років, потрапила на тренування, мене привела моя подружка найкраща. Взагалом, ну, перші тренування не дуже вдавалося, не дуже сподобалися, але потім якось втягнулася і от до сих пор. Почало виходити, так? Аліса, пригадай, будь ласка, коли ти вперше потрапила на тренування з тхеквондо, як дізналася про цей спорт, можливо, десь побачила, як хтось змагався, як це було? Ходжу вже 5 років, до нас тренер приходив в школу, але я, ну, якось не дуже хотіла, що на танці ходила. Потім мої подруги теж пішли, кажуть, пішли зі мною, попробуємо. Якось пішла, теж перші тренування не дуже виходили, але потім щось понравилося і також почала ходити. Що додає сили, коли не одразу все виходить? Ось чому вирішили не зупинятися, продовжувати займатися? Витривалість. Хочеться добути перше місце і екстрим. І пригадайте, коли вперше до вас прийшов успіх, скільки вам знадобилося часу для того, аби вже виступати на змаганнях, здобути медаль? Ну, напевно, через рік ми попали по дітям на чемпіонат України, де перший рік... Ну, не всім здається перемогти, і та я теж, ну, не перемогла, не війшла в трійку даже призерів. І це ще більше дало крок, щоб більше тренуватися, щоб прийти і бути на п'єдесталі. Більше готуватися, так? Так. Аліса, пригадай ти свої перші змагання, чи вони були вдалими для тебе? Ну, перший раз я виступала по області і, ну, стала першою, потім почала більше виступати і пару разів тільки програвала і... Дуже сподобалось. Почули про чемпіонат України, знаю, є закордонний досвід. Розкажіть про це більше. Куди їздили, які маєте нагороди, яким зі своїх здобутків нині пишаєтесь найбільше? Чемпіонат України, там, де були відбірні чемпіонати Європи, на чемпіонат світу. Наприклад, я була в Кореї, Франції, в Турції. В Турції виграла клубний чемпіонат Європи і етап Кубку світу. Була в тому році на Кіпрі, теж на чемпіонаті світу, але до нагороди не дійшло. Як думаєш, що тоді завадило взяти нагороду? Досвід. Треба більше їздити за кордонні змагання, але не маємо змоги. Аліса? Розкажи. Я була в Румунії на чемпіонаті світу, але за медаль програла. В Турції на чемпіонаті світу в Єгипті була, стала третьою на мірі і була ще в Турції, теж не дійшла до медалі. Як ви думаєте, отже, Всесвітня гімназіада, її можна якось порівняти з іншими змаганнями? З чемпіонатом світу, з чемпіонатом Європи, як ви думаєте, наскільки туди треба бути підготовленим? Це теж виявляється як збірна України, тому буде велика конкуренція. Взагалі цього року куди збираєтесь ще поїхати, куди б хотіли поїхати? Також в ці дні, коли була гімназіада, ми участвували в чемпіонаті України. Відбір був на кваліфікацію на Олімпійські ігри і на чемпіонат світу. Паралельно Аліса відбувалися змагання. Так, я першою стала, а Соня другою. Задоволені тими результатами? І чи дає вам це перепустку вже на світові змагання? Ні, не дуже, тому що, ну, надіялись поїхати на кваліфікацію. Головна мета була – це кваліфікація Олімпіади. А друге місце вже не можна буде поїхати, так? Ні. А в мене я на рік бачу, а там з 2002 року поступали, могли тільки відібратися. А так, то я їду в Туніс на чемпіонат світу. Які ще змагання плануєте відвідати цього, ну, року? Ну, чемпіонат світу, Ukrainian Open, ну, там ще якісь, наверное, чемпіонат України буде. Взагалі, цей сезон обіцяє бути насиченим на змагання? Так. Так. Які з цих змагань ви б хотіли відвідати найбільше?
де б хотіли найбільше виступити. Є у вас такі? Чи вони для вас рівноцінні? Ukrainian Open. Чемпіонат України. Так, да, чемпіонат України. Ну, за цей рік вже почули, куди збираєтесь, які б результати хотіли досягти. На майбутнє, яким бачите свої найбільший здобуток, куди б хотіли поїхати, можливо, які змагання у вас є такі? Ну, хотілося б через 2 роки відібратися на Олімпійські ігри вже. Знову. Олімпійські ігри для спортсмена чим цікаві? Ми знаємо, багато спортсменів з олімпійських видів спорту мріють поїхати саме на Олімпійські ігри. Чому тим, туди? Тим, що туди більше, тяжко потрапити. Да, і більший досвід, більше людей буде виступати. І збираються там найсильніші. Да. Тобто ви легких шляхів не шукаєте, ставите собі таку найвищу планку, так? Хочете її так досягати. І, можливо, є у вас приклад у спорті, на кого рівняєтесь, чи все ж таки ви самі себе вдосконалюєте, маєте свою мету? У спорті з тхекондо у нас є киянка Ірина Рамолданова, яка також їхала на юнацькі Олімпійські ігри і зараз готується на 2020 рік. А так, на міжнародних, то з Великобританії спортсменки, вони є найкращі у світі. Кожного року тільки вони здобувають нагороду найкраща спортсменка з тхекондо. Так, Аліса, в тебе є якийсь приклад у спорті? Також Ірина Рамолданова. Мені також дуже подобається, як працює і як виступає. Добре, я вам дякую за розмову. Вітаю вас з перемогою на гімназіаді України. Будемо чекати від вас результатів вже на Всесвітній гімназіаді. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про тхеквондо ВТФ. Гості до нашої студії завітали чемпіонки України з олімпійського тхеквондо Софія Хоптар і Аліса Герасименко. А ми побачимось за тиждень. Хай щастить!